Самотність – це не просто емоція. Це фізіологічний стан, який буквально змінює наше тіло. МРТ-дослідження показали, коли людину ігнорують, активується та сама зона мозку, що реагує на фізичний біль. Тобто, коли тебе заігнорили в чаті, мозок думає, що тебе вдарили по руці. Самотність також шкодить імунній системі, пришвидшує старіння і підвищує ризик серцевих хвороб. ВООЗ навіть порівняли її вплив з курінням 15 сигарет на день. Тож, можливо, найкраще, що ми можемо зробити для свого здоров'я, це не ще один магній Б6, а просто справжній зв'язок з людьми. Привіт, я Мартік, і одразу таке маленьке нагадування: не забудьте підписуватись на мій канал, тому що ось скільки людей дивиться відео без підписки. А для мене це правда дуже важливо. Дякую. І так, все ви правильно почули. Самотність – це дуже небезпечна штука. Сьогодні ми розберемося, чому твій мозок реагує на ігнор так само, як на фізичний біль. Чому тіло думає, що ти вмираєш, коли ніхто не пише. Чому навіть коротке переглянуто може запустити гормон тривоги. Чому покоління, які 24/7 на зв'язку, найсамотніше за всю історію. І головне, як із цього вибратись, поки не стало пізно. Заварюємо чай і починаємо. Ти ще тут? Ага, Ти окей? та все норм. Ось це от «у мене все норм» – найпопулярніша брехня нашого покоління. У тебе може бути сотня контактів в телефоні, але все одно відчуваєшся порожнім. Ти можеш сміятися на вечірці, але відчувати холод всередині. Можеш говорити з десятками людьми за день, але нічого не сказати справжнього. І я тут зрозуміла, що це не про нестачу людей, а про нестачу зв'язку. Давай чесно, ми живемо у час, коли зв'язок став миттєвим. Натискаєш кнопку, і людина з іншого континенту бачить твоє обличчя та чує твій голос. Але водночас ми ніколи не були такими відірваними від себе та інших. Бо коли ти викладаєш по 10 сторіс на день, і навіть коли їх дивиться сотня людей, чи це той зв'язок, який може наситити наш емоційний голод? Чи замінить це обійми, сміх, чи посиденьки разом з друзями у кафе? Ну, я думаю, про відповідь ми вже всі здогадалися. А справа в тому, що соцмережі дали нам ілюзію присутності, але в ній немає глибини. Там все коротко, красиво, безпечне і дуже поверхневим. За даними ВООЗ, кожен шостий житель Землі сьогодні переживає стан ізоляції. Фахівці додають, що тенденція охоплює всі вікові групи і продовжує зростати. І знаєш, ми живемо у світі, де самотність уже не виглядає сумною. Вона стала красивою, з фільтром, музикою і підписом «Моя терапія – це я». Ми навчились робити з неї естетику. Але от знаєте, що мені цікаво? У світі, де немає вайфаю, немає сторіс, ютубу, трецу, відчуття від'єднаності виглядає так само. Навіть щури, яких ізолювали від зграї, мають нижчий рівень дофаміну. Вони буквально перестають отримувати задоволення від життя. Є навіть відомий експеримент, коли одну групу щурів тримали разом, а іншу – поодинці. Ті, що були самі, починали поводитись зовсім інакшим. Вони менше рухались, не цікавились їжею, і навіть коли до них підсаджували інших, не реагували. Наче забули, як це – бути поруч. А ви ніколи не задумувались, чому експерименти постійно ставлять нас щурами і приплітають до цього людей? Ми що, настільки схожі? Так, і це не перебільшення. Наші організми працюють майже однаково. Близько 95% генів у щурів збігаються з людськими. Тому їхня нервова система, гормони і навіть реакції мозку на стрес дуже схожі на наші. А ще смішно те, що з генетичною схожістю ми ближчі не тільки до щурів, а й, наприклад, до бананів. Серйозно, люди та банани ділять приблизно 60% генів. У щурів короткий життєвий цикл, тож учені можуть спостерігати буквально за пару місяців кілька поколінь. Якщо ми вже говоримо про людей, то на такі спостереження могли би піти роки, а то і десятиліття. Тому ми обираємо щурів. Так, ми з ними не такі вже й різні. Наш мозок реагує подібно. І коли нам бракує зв'язку, наше тіло реагує так само, як на біль чи небезпеку. Підвищується рівень кортизолу, порушується сон, знижується імунітет та й падає мотивація. Ти ніби функціонуєш, але живеш на автопілоті. Ми так боїмося залишитись наодинці, що починаємо заповнювати порожнечу шумом. Вмикаємо музику, серіали, ютуб, тік-ток, аби лише не чути себе. Але цікаво, що крім шуму є ще одна річ, яку наше покоління вибрало замість лавки у дворі чи рибалки з дідом. Ігри. І чесно признаюсь, я сама граю в ігри. Rust, PUBG, Counter-Strike, Valorant і багато інших. І це іноді більше про людей, з ким ти граєш, ніж про саму гру. І можливо ви зі мною не погодитесь, але у мене є таке відчуття, що ігри стали нашим таким міні-простором для перепочинку.
Для багатьох з нас це не просто вбити час, а спосіб трохи видихнути. Тому, якщо ми вже купуємо ігри, то краще це робити з розумом і з кешбеком. Я нещодавно була на конференції і дізналась про колабу Приватбанк Visa Navі. Це апгрейд універсальної або універсальної голд-картки спеціально для геймерів. Ця карта дає кешбек до 15% на покупки ігор у Steam, PlayStation Store, Google Play, App Store і не тільки. Плюс з кожних витрачених 500 гривень участь у розіграші. Ви можете виграти мерч Na'Vi, геймерські девайси і навіть ігровий ПК. Плюс екскурсія в офіс Na'Vi. А я там була, там дуже круто. Посилання я залишаю в описі, а ми йдемо далі. Я тут недавно задумалась про те, що коли у мене з'явився Сайтама, я би вам його зараз показала, але він тут дуже мило спить. Коротше, ось його фото, ось відео і ще одне відео. Так, це моя собачка. Так ось, це було тоді не тільки про те, що я люблю собак. Це було про ізоляцію. Мені був потрібен той, хто заставить мене вийти на вулицю, змусить рухатись, та й, в принципі, просто контактувати якось з цим світом. І тоді я думала, що він мене рятує від самотності. Але, як виявилось, собакам теж потрібен зв'язок. У науці навіть є термін – вивчена безпорадність. Його описав психолог Мартін Селігман у 1960-х роках. У своєму експерименті він помітив, якщо тварину постійно піддають болючим подразникам, від яких вона не може втекти, то з часом вона перестає навіть намагатися. Вона вчиться, що будь-яка спроба марна. І у притулках цей ефект проявляється дуже схожим. Собаки, які довго живуть без контакту і без турботи, перестають реагувати на людей. Вони не гавкають, не підходять, не махають хвостиком, а просто лежать і мовчать. А коли нарешті відчиняються двері, то вони не виходять, бо не вірять, що можуть бути вільними. І в цьому є щось страшенно людське. Тому що ми часто теж так робимо. Коли тебе довго не чують, перестаєш говорити. Коли тебе не обіймають, перестаєш простягати руки. І навіть коли з'являється той, хто хоче це зробити, ми вже самі в це не віримо. Саме тому я й хотіла змінити свій стиль життя. Хотіла вибратись із цієї клітки, хоча вона була не з металу, а з екранів. І ось тут з'явився він. Сайтама. Коли я виходжу з ним гуляти, мені не треба бути сильною чи веселою. Він просто є. Так ось, ця історія якби натякає, що ми всі, як собаки з притулку, трохи насторожені, навіть коли навколо свої. Не тому, що не хочемо близькості, а тому, що відвикли їй довіряти. І саме в цей період я й дізналася цікаво про те, які ще самотність має побічні ефекти. Одна з них – проблеми зі сном. Самотні люди сплять гірше. І це факт. Навіть коли сплять довше, їхній мозок не відпочиває. Він ніби тримає варту, типу «я сам, треба бути насторожі». І, до речі, через це люди частіше прокидаються серед ночі, відчуваючи напругу, навіть коли вони в безпеці. А ще увага! Самотність заразна. І ні, це не метафора. У 2009 році Гарвард провів масштабне дослідження і з'ясував, якщо твій близький друг почувається самотнім, то шанс, що ти теж це відчуєш, зростає на 52%. Тобто, навіть емоційно ми підхоплюємо відчуття від'єднаності одне від одного. Просто як вірус. І це насправді пояснює багато. Бо коли твій друг каже «мені ніхто не потрібен», ти теж починаєш віддалятися. І ось уже двоє незалежних сидять у різних кімнатах, гортаючи одні й ті ж тіктоки. А тепер найцікавіше. Мозок самотньої людини гірше розпізнає емоції інших. Тобто, коли ми ізолюємося, ми перестаємо щитувати правильно емоції, інтонації та й в принципі людей. І це вже якесь замкнуте коло. Чим менше конекту, тим менше емпатії. Чим менше емпатії, тим більше самотності. Отже, що тебе хвилює? Там мільйон, блядь, речей. Назви одну з них. Мені самотньо. Але я терпіти не можу бути з людьми. Вони... Може, свіже повітря піде тобі на користь? Фантастично. Слава Богу, що ти тут. Блядське свіже повітря. Але стоп, не спішіть заносити самотність до категорії ворогів номер 1, тому що інколи вона буває корисною. І давайте так, чим же самотність корисна? Вона іноді працює як детокс. Вона очищає, якщо ти не тікаєш від неї. Іноді вона не покарання, а пауза. Пауза, щоб прибрати шум і почути себе без чужих голосів. Ми звикли втікати у людей, у роботу, у контент, що вже не розуміємо, хто ми, коли залишаємося наодинці. Така корисна самотність спочатку лякає, але потім стає ніби легше дихати, бо тоді вже розумієш, твоя цінність в тому, що ти можеш витримати власну компанію. Коротка самотність навіть стимулює творчість. Коли ми наодинці, то мозок активує мережу вільних асоціацій, той, що відповідає за уяву. Саме тому найкращі ідеї приходять, коли ти миєш посуд або йдеш сам вулицею без наушників.
До речі, згадала історію про Майкла Колінза. Це відомий астронавт, що під час місії Аполлон-11 залишився на орбіті, коли Армстронг і Олдрін виходили на місяць. І просто задумайтеся. Він пережив найглибшу порожнечу в історії людства. На 48 хвилин, коли модуль проходив за тінню місяця, він втратив зв'язок з усім людством. І пізніше він сказав: Я не відчував страху, я відчував спокій і повагу до тиші. Але ця тиша була така глибока, що нагадала, наскільки людина потребує іншого голосу. Я обожнюю пасхалки, і саме тому в кожному відео залишаю одну для вас. Це ось такий QR-код на екрані, який буквально показується на 1 секунду. Вам треба його просканувати і перейти до секретного відео. Ці пасхалки завжди дуже цікаві, тому не пропускайте їх. А ось це переможець з минулого відео. І він отримує від мене 500 гривень на карту. Все, не затримую вас, продовжуємо. А ще, можливо, ви чули такий стереотип, що самотність – це про слабких. Про тих, у кого нема друзів, мало знайомств, про тих, хто не соціальний. Але стоп! Це все стереотипи, від яких нам треба позбутися. Навіть публічні люди часто відчувають ту саму самотність. Я провела такий маленький експеримент і запитала у своїх знайомих блогерів, чи відчувають вони себе самотніми. При тому, що їх дивляться дуже-дуже багато людей. Хоч я і блогерка, яка має аудиторію, але все одно періодично, і навіть систематично, я б сказала, я відчуваю ту саму самотність. Особливо зараз, до речі, гостро відчуваю самотність на фоні того, що в мене скоро день народження. Уся моя родина, друзі, всі живуть по різним містам, по різним країнам. І я розумію, що, наприклад, в цей день я не зможу зібрати тих людей, яких я хочу бачити навколо себе. І від цього мені особливо сумно і особливо самотньо. Я досить часто відчуваю самотність, не дивлячись на те, що в мене дуже круте оточення, яке мене підтримує, з яким я вернув гори. В такі моменти просто приймаю той стан, виїжджаю на природу або займаюся якоюсь своєю улюбленою справою, і мене трошки попускає. Це нормально. В минулому я багато років був просто сам, я мотивувався, я приймав той стан. Було важко, так, але це період, який необхідно пройти для того, щоб стати сильнішою людиною. Так що не хвилюйтесь і не дивіться на інше. Просто прийміть. Людина, яка навчилася розважатися на самоті, от їй тоді нічого не потрібно. А коли ви то навчитеся, до вас вже будуть приплітатися однодумці, люди, з якими ви захочете провести все своє життя. Так що все буде круто. Якщо ви зараз десь валяєтесь, думаєте, що, нікого нема поруч, знайте, то все зміниться. І я тут зрозуміла, що популярність не лікує оце відчуття від'єднаності. Вона просто ховає його під яскравим світлом. Ми думаємо, що якщо тебе бачать тисячі, то ти ж не можеш бути сам. Але це не про кількість очей. Це про глибину погляду. І у психології є слово, яке гарно пояснює оцю от порожнечу. Конект. І не плутаємо зі словом контакт. Бо контакт – це дія, написати, подзвонити, зустрітись. А конект – це стан. Це коли тебе бачать, чують, приймають без «але». Коли тобі не треба пояснювати, чому ти мовчиш, чому плачеш, чому тобі просто важко. Це коли ти поруч із людиною і не мусиш нічого доводити. Тому так, конект – це дуже важливо. Насправді, я сама довго не могла зрозуміти, що таке конект. Мій психолог казав: Наталі, ти не в конекті. А я не могла зрозуміти, що це таке, що за конект, що це таке. Наприклад, він мене питає: Наталі, як ти себе почуваєш? Ну а я що? Я кажу: я прокинулася о 7 ранку. Ну ж, понятно, мені погано. Я рано дуже встала. Це так не працює. Як виявилося, я просто описувала свій день. Но я ніколи не ділилася тим, що я відчуваю. Типу, питання, як ти себе почуваєш? Погано. А я починаю розказувати: я сьогодні ту-ту-ту-ту-ту-ту. І добрий вечір. Поговорили. Якщо чесно, я просто не вміла говорити про себе. Коли мене питали, як ти, я відповідала діями, досягненнями, списком справ, але точно не станом. І тоді до мене дійшло. Конект – це не коли ти комусь щось розказуєш, а коли ти справді на зв'язку із собою. Бо якщо ти не розумієш, що ти відчуваєш, ти не зможеш це пояснити іншим. І саме звідси починається ота порожнеча, коли поруч багато людей, але ти все одно відчуваєш, що нібито нікого й немає. І мені здається, що нам всім вже треба визнати, що самотність сьогодні – це не особистим, це колективним. Бо всі ми трохи розсипані, трохи загублені, трохи втомлені від новин. І навіть коли здається, що у нас усе під контролем, то ні, все одно щось то йде не так. Війна, переїзди, дистанційність – усе це розірвало наші зв'язки. Навіть ті, що здавались нам суперміцними. Ми ніби всі поруч, але кожен у своїй квартирі, в своїх наушниках, в своїх думках. І це не просто цифрова епоха. Це покоління, яке одночасно переживає і глобальну ізоляцію, і також колективну травму. Ми втратили простір, де можна бути просто собою.
Ну, тепер кожен намагається вижити фізично, емоційно, та що там казати, і фінансово. Навіть коли ми разом, у цьому разом часто відчувається якась така тріщина. Ми сильні, але виснажені, вільні, але роз'єднані. І саме тому сьогодні тема зв'язку – це не тільки про психологію, а про виживання. Бо як би не було боляче нам визнавати, але в країні, яка вміє тримати оборону, нам би ще треба було навчитися триматися одне за одного. До речі, нещодавно я робила відео про різні покоління. От можете подивитись його, дуже цікаве. Так ось, коли я готувала цей випуск, я дізналася один факт, який мене реально вразив. Тому що я до цього теж відношуся. Виявляється, за всіма дослідженнями, саме покоління Z почувається найсамотнішим. Так, саме ті, хто виріс на відеозвінках, у чатах, у постійному онлайні, здавалось би, зв'язок скрізь, люди поруч 24/7. Але згідно з опитуваннями, саме зумери відчувають ізоляцію навіть сильніше, ніж люди 70+. І давайте логічне питання. Як нам повернути зв'язок? Як нам побороти цю епідемію самотності? Нам не треба ще більше друзів, контактів чи підписників. Нам треба хоч один реальний конект. І такий маленький лайфхак – не обов'язково мати 10 близьких друзів. Дослідження доводять, що навіть слабкі зв'язки роблять нас щасливішими. Тобто коротка розмова з баристою, привіт сусідці, усмішка в метро – ці мікромоменти теж зменшують відчуття ізоляції. Якщо коротше, то наш мозок просто потребує нагадування, що ми частина спільноти. Ми всі трошки чекаємо, що хтось нас побачить. Але інколи, щоб перестати бути самотніми, треба першим побачити когось. У мене часто буває, що я чекаю, що хтось про мене десь там згадає, але в той момент я не роблю ніяких кроків назустріч. Тому що можна зробити прямо зараз, але без героїзму? Напишіть комусь першим просто зараз. Так, без причини. Покличте когось на каву або прогулянку. Відповідайте на питання «як ти?» не автоматично, все норм, а реально, по-справжньому. Під час зустрічей прибирайте той телефон, щоб я на столі його не бачила. Не знаю, куди хочете, у вікно, в кишеню, сусідній стіл, просто людині, яка проходить, віддайте, подаруйте. Але щоб його не було. Реально, можливо, ви зі мною не погодитесь, але це напрягає. І наступне, це останнє, що я би порадила, це зробити такий маленький ритуал зв'язку. Один дзвінок на тиждень близькій людині. Я думаю, що це буде класне правило для своєї рутини. І знаєте, напевно, головне, що я зрозуміла, поки готувала це відео, те, що самотність – це сьогодні не про одиноких людей. Це про наш час. Ми всі трохи на дистанції. Хтось перегорів, хтось ховається за екранами, хтось давно не відчував ті теплі емоції від обіймів, поцілунків або просто підтримки. Але всі ми ще тут, і це головне. Я Мартік, і якщо тобі це відео допомогло побути не самим у своїй тиші, то я дуже-дуже рада. Я не дарма пила 3 кави і сиділа в укритті під обстрілами, повернулася записати це відео до кінця. Не дарма це все було. Я дуже рада. На Київ, сука! Що робити? Я знімала відео. О, Боже, йдемо в коридор. Пиши в коментарях, чи відчуваєш ти самотність, і якщо так, то як ти з нею справляєшся. Я думаю, що для когось це точно буде корисним. Тримайте розум холодним, серце в ресурсі, а приємних, класних ваших людей поближче до себе. Всім пока! Пока! Я це записувала під обстрілами, без тепла. Кайф?